Я вважаю, що український парламент ніколи більше не повинен працювати 16 січня. Ми повинні прийняти рішення, це повинно бути чорним днем в календарі українського парламентаризму. Тому що це 16 січня, воно повинно для нас всіх чомусь навчити. Я вношу таку пропозицію. І тому всі законопроекти з п'ятниці перенести на пленарний тиждень раніше.